Приветствуем вас на канале Раиса Гориченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Приступаем к агрогороскопам на февраль 2024 года. И начинаем с заказа. В прошлом году мы такой же гороскоп готовили для наших коллег из теплых стран, для тепличников. У них очень хороший результат получился, и опять у нас есть вот такой заказ. И мы его подготовили для всех. Что здесь учитывается? Здесь учитываются энергии дня, фазы Луны, созвездие, в котором находится Луна, и покровитель планета. И это очень хорошо для вершков. Имеется в виду для саженцев садовых растений. У нас снова же будут закладывать садовые растения. Посадка маленьких садов на юге, это южные страны, и тепличники. Поэтому это для вершков, для тех растений, которые будут урожай давать над землей. Что ж, давайте мы разберем и посев семян для тепличников, для разных культур, но для отдельных культур у нас отдельно будет, потому что будут там еще дополнительные энергии. Давайте рассмотрим вот этот гороскоп, который нам заказали наши коллеги из теплых стран и южных регионов тепличники. Итак, золотые дни для посева семян и посадки растений в феврале 2024 года. Время киевское. Самые лучшие дни, вот они у нас начинаются 14 февраля. Это время нахождения растущей Луны, это первая фаза Луны. Растущая Луна в знаке Телец. Энергия очень хорошая, и уже это конец первой фазы. А конец первой фазы это как раз самый рассвет для вершков. И вторая фаза, но вот у нас Телец, растущая Луна. Солнце будет находиться уже в завершении знака Водолей. Смотрите, с 26 по 28 градус Водолея особого такого значения здесь не имеет, потому что Водолей тут полностью уже прекращает свою энергию и свое влияние. Зато очень хорошо будут работать созвездия. Вот 14 февраля после 18 часов вечера и до конца суток будут давать энергию созвездия Ашвини. Это как раз период прохождения Луны, еще и по созвездию дополнительная энергия. Ашвини как раз очень хорошо подходит для посевов, для посадок. И здесь покровительство за все дела несет Кету. В прошлом году испытали, очень хороший результат дает покровительство Кету и это созвездие. 15 февраля все 24 часа. Здесь будут работать два созвездия. До 17:59 это созвездие Ашвини, а потом перейдет Луна в знак Бхарани. А Бхарани уже покровитель Венера. Это и красота, и тоже урожай. Даже это лучший период, чем Кету. Венера дает дополнительную энергетику, очень красивые здоровые растения получается в сочетании с Тельцом, который тоже хорошо формирует корневую систему, мощные растения растут и очень долговечные. И здесь очень хорошая энергия. Если не успеваем, но это для посевов, именно семян, потому что до 5 часов утра мы можем 16 февраля только до 5 утра. Затем будет переход Луны из первой во вторую фазу. Вот эта энергетика, она негативно влияет на семена и на растения, поэтому до 5 часов. И как раз и созвездие Бхарани, которая находится под руководством Венеры, будет как раз до 5 часов утра с несколькими там секундами, минутами. Поэтому у нас, смотрите, просто идеально получается, энергии все супер для того, чтобы получить хороший урожай. Во-первых, укоренение, хорошие дружные всходы и хорошие здоровые растения, и затем хороший урожай. Как видите, у нас прекрасный этот период, вот он из стольких дней, часов, можем его использовать. Еще раз напоминаю, это для теплых регионов. Северяне, вам еще рано. Единственное, что можете выращивать рассаду, если хотите, середина февраля тоже неплохо. Так что можно использовать эту энергию и вам. Что ж, мы ответили на вашу просьбу, дорогие наши коллеги. Мы подготовили этот гороскоп.
А подготовили его, как всегда, Раиса Горяченко, Александр Волик. Желаем вам успешных посевов, дружных всходов, хорошего урожая и очень хороших долговечных садов, потому что ваши саженцы примутся и будут расти. И как в прошлом году все получилось хорошо, и пусть в этом году будет у вас все успешно. Всего вам самого доброго, до новых встреч на нашому каналі в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Та гарного врожаю 2024 року на овочевих та на садових рослинах. Ми сьогодні відповідаємо на прохання і виконуємо це прохання наших колег із країн, теплих країн і наших теж підписників, які вирощують тепличні рослини. В минулому році дуже гарний результат вийшов, і ось нас попросили, щоб ми підготували знову ж таки ці золоті дні для посіву насіння. Це для теплиць і для посадки рослин, саджанців, садових рослин. В минулому році дуже гарний результат, всі рослини прижилися і гарно ростуть. Тому в цьому році теж наші колеги хочуть використати такі дні. І ось ми цей гороскоп підготували. Це гороскоп для лютого місяця 2024 року. Ми його назвали «Золоті дні для посіву насіння». Це і овочеві, і квіткові рослини, та для посадки рослин, саджанців у лютому 2024 року. Розклад за київським часом. Ось в ці дні. Це у нас телець, зростаючий місяць. Супер період – це кінець першої фази. А це значить, що енергія дуже гарна і вона буде якраз сприяти для того, щоб рослини та насіння гарно росли. І ми обов'язково використовуємо ще і сонячний календар, а також ми обов'язково вивчаємо енергії і вже маємо гарний досвід по використанню сузір'їв, по яким проходить місяць. І обов'язково вивчаємо, хто покровитель цих сузір'їв. І маємо добрий результат. І ось дивіться, у нас виходить, що кінець першої фази буде зростаючий місяць в Тільці, Сонце буде в завершенні знаку зодіаку Водолій, там буде з 26 по 28 градус знаходиться Сонце. Це просто вже цей знак не має сили, і він просто дає нам таку силу для витримки. От Водолій дає витримку для рослин. А головне, сприятливі енергії будуть давати нам ще й до всього, крім знаку Телець, ще й у місяці сузір'я Ашвіні. 14 лютого після 18 години до кінця доби. І сузір'я Ашвіні в цей час буде вже працювати. Місяць буде знаходитися в сузір'ї Ашвіні, а покровитель цього сузір'я Кету. В минулому році гарний результат дав нам Кету. Далі, 15 лютого всі 24 години. Тут буде працювати місяць у двох сузір'ях – в Ашвіні і Бхарані. До 17:59 це Ашвіні, тут Кету ще буде працювати, а вже після 17:59 це Венера. А Венера в поєднанні з знаком і з місяцем тут дають дуже гарний результат і дає не тільки добрий урожай, а ще й гарний врожай, дуже гарні плоди і гарні рослини. Якщо не встигаєте 15 лютого, то 16 лютого можна ще з початку доби та до 5 години ранку, не пізніше. На жаль, далі вже починають працювати негативні стресові енергії переходу місяця з першої у другу фазу. Тому, будь ласка, до 5 години ранку. До речі, сузір'я Бхарані, якраз місяць в цьому сузір'ї буде знаходитися теж до 5 годин, і там декілька хвилин і секунд. Тому, будь ласка, можете використати ще й цей час для посіву насіння та посадки рослин. Тут теж в Бхарані у нас Венера буде відповідати за красу, за врожай. Ось такі у нас сприятливі дні, золоті дні для посіву насіння, овочевих, квіткових рослин, інших, і для посадки саджанців, садових, будь-яких садових рослин. Тобто це вершки у нас, все, що дає врожай над землею.
У нас далі будуть окремо по культурам ще гороскопи, там будуть додаткові дні, ми будемо розбирати, як і що ми будемо використовувати, які сприятливі енергії нам підійдуть для того, щоб ми отримували гарний результат. Що ж, сьогоднішнє відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів для того, щоб ваші насіння гарно зійшли, дружно росли, і ваші саджанці, які ви закладаєте в маленьких садах і в теплиці, до речі, хтось мені написав, що будуть маленький сад в теплиці закладати. Це в нас теплі країни, отож, будь ласка, використовуйте теж цей час і бажаємо, щоб ваші рослини всі, як у минулому році, 100% прийнялися, гарно росли, розвивалися і далі вас радували гарним врожаєм. Що ж, ми завершуємо на цьому наше відео. Всього самого найкращого. До нових зустрічей на нашому каналі.